120 капканів встановили у центрі Харкова. Місто долучилося до всеукраїнської акції «В'язні Кремля». Інсталяція з пастками символізує українських бранців, незаконно загратованих країною-агресором. Такою акцією організатори прагнуть не лише нагадати про полонених, а й продемонструвати – під прицілом може опинитися кожен. Окрім правозахисників, до акції долучилися і політв'язні Кремля. Останнім часом до Харківщини їх повернулося троє. З одним із них поспілкувалася Оксана Нечипоренко. Вот из этого всего списка, вот на вот этом месте была моя фамилия. Здесь было написано Присич Владимир. Сейчас уже здесь. Зі списку українських бранців ім'я Володимира Присича зникло лише кілька тижнів тому, коли чоловік повернувся додому. У 2016-му далекобійника в окупованому Криму затримали співробітники російської ФСБ. Пропагандистські ЗМІ називали його шпигуном української розвідки. Затримання було жорстке. Мене з кабіни викинули з висоти 2,5 метра. Ну, грузовий автомобіль прямо лицом на асфальт. Зв'язали мені руки, зв'язали мене повністю всього. Так. Забрали всі мої вещи, загрузили меня на пол УАЗика и увезли на Симферополь. Что хотели? Видимо, снять тот репортаж, который сняли. Під тиском співробітників російських спецслужб Володимир зізнався у причетності до диверсійної групи. Чоловіка катували, доки не вибили зізнання у тому, що він збирав інформацію про російські війська у Криму. Проте засудили Володимира за зберігання наркотиків. Міцні щелепи Кремля затиснули українця на 3 роки. По наркотикам діло було повністю сфабриковано. Це навіть суддя сам розумів і признавав. Тобто і в ході 15 где-то порядка судебных заседаний по первой инстанции мы как бы доказали им все. То есть они просто не брали эти доказательства во внимание. Ну, видимо, судья, понимая всю сущность, так как прокурор запрашивал сначала 7 лет, потом 5 лет, в итоге судья дал 3. Володимир відсидів весь призначений термін. Такі годи довезли міграційні служби до населеного пункту Мілової, що в Луганській області. І я із старшим сином їздив туди своєю машиною, і ми його там забирали. Батьки й досі не вірять, що син нарешті вдома. Заглядую в кімнату до нього. Думаю, він тут, що мені не приснилося. Володимир долучився до акції «В'язні Кремля». Зранку на центральній площі Харкова 120 пасток. Саме стільки українських бранців нині утримує Росія. Інсталяцію розташували так, щоб перехожі не могли пройти повз. Капкани символізують щелепи Кремля, потрапити у які може будь-хто. Чисто теоретично так. Якщо там поїду, наприклад, до Росії, там щось не те скажу, чисто теоретично можу. Але практично там залежить від обставин. За словами організаторів, чимало українців на території окупованого Криму та Федерації отримали вироки за сфабрикованими справами. Ми, звісно, розраховуємо на допомогу, на давлення з західних стран, там, Сполучених Штатів, Європи. Ну, для того, щоб вони нам допомагали, нам потрібно хоча б самим розуміти, що відбувається, і боротися самим. Щоб українські бранці пам'ятали, що на них теж чекають удома, харків'яни написали їм слова підтримки. За кілька годин волонтери зібрали близько 20 листів. Від містян. Сороки Василію. Там Василій, здравствуйте. Передаю вам від харківчан пожелання крепкого здоров'я, сили духа, держитесь там, ми з вами. Оксана Нечипоренко, В'ячеслав Кузьменко, Харків, 5 канал.